Ну давай, давай, ты тут сумку нам мне, пожалуйста. Хорошо. Идите сюда, хлопці. Преса, это хорошо. Да, уже вы знаете, где стало людей до ручки, довели, как то кажут, все. Будь ласка, мы вас слушаем, чи вы нам можете допомогти? Люди задыхаются. В смысле задыхаются? Тут канализация. А причем еще военная служба? Канализация. Нормально. Подождите, нас вызвали на залитие. Вы извините. Так залитие. Служба этим делом не занимается. Вы не путайте ЖЭК с аварийной. Залитие в подвале. Залитие в подвале. Значит, послушайте. Женщина, почитайте. Пожалуйста, почитайте. Почитайте, послухайте. Що здесь я вам об'ясняю люди на камеру. Люди викликали слесаря. Слесарь говорить, у нього немає робочого дня. Значить, який вихід мешканцям? Скажіть, будь ласка, задихаються. Давайте зайдемо, будь ласка. Я знаю, що там повний підвал. Я знаю, що я можу зробити. Якщо у чоловіка, извините, нужен хірург, вот ваш слесарь, родной ваш слесарь. Вот копали, я знаю, что тут был перелом трубы. Труби вроде поменяли. Но мы аварийная служба, мы работаем сутки трое. И что нам вызывать? Кого нам вызывать? Вы не путайте аварийную службу. Хорошо. Ну. А как нам зайти в подвал? Мы ломать его не можем. Кто нам его откроет? Так, вот, подождите. Ни ЖЭК не хочет, ни вы не хотите. Вот, смотрите, причем здесь мы? Мы аварийная служба. Еще раз говорю. Значит, скажите, пожалуйста, за топливный подвал. Это не авария, нет? Прорванное... Скажите, мы ничего... Я не знаю, сколько затоплен. Люди задыхаются. Полтора месяца затоплен подвал. Вы понимаете, что такое аварийная служба? Аварийная служба. Случилась авария. Приехал, вызвали... Авария просто... Мы перекрыли. Так, откройте, пожалуйста, подвал, уберите вот этот запах, все что угодно, а, пожалуйста. А мы убрали, аварийная служба. Откройте, дайте посмотреть, что там. У нас ключей от подвала нет, у нас, на аварийной службе. Скажите, мы специально пожалуйста, аварийная служба чем занимается? Устраняем аварии. Как вы вот устраняете аварию пробитой трубы? Скажите, авария пробитой трубы. Если можем, ставим там вещи. Давай, можем, зайди. Иди, давай. Пошли с тобой. Давай. Пропустите не, всі, усіх не пускають, тому що... Не зараз... надо мені всіх. Мешканці, це ваша власність. Як це... Ну що це... Шо та... Ну, ви знаєте, що тут менше. Там в тому під'їзді просто дихати нема чим. Так... Ай-я-я. Все знаєте. Бачите? Моя курточка, мої чоботи. Ще подружка якась була. Ой. Откуда це вона сирується, ця вода? Оттуда? Да. Цьому інтересно, виходний чим вопросом займається. Боже, як смердить. Який ну, що може зробити в цьому випадку, скажіть мені, аварійна служба? От скажіть, а що можуть в цьому випадку зробити люди, які тут живуть і днем, і ночью ну, з дітьми? Ну, це в ЖЕК обращайтесь, ну, товарищ. Вот обратились, вот слезли. Ну, ви обратились, так, вы подождите, пожалуйста. День, вот это... А ну, посвятите сюда. Так это разве налито что-то? Это не налито. Это сырость. Да. И там, смотрите, сырость. Оно все испаряется. Все вот эти запахи. Все сюда просто тянет. Это понятно? В подвале? Это все. Да, да, да. Да. Сюда да. Вот это да. Да, вы что это думаете? Это все во втором так сейчас, сейчас там нема вот так? Есть. Где? Во втором. Ну, туда вы не зайдете, а там вот этот весь приямок залит. Все залито. Вот все залито. Парадно. Ты чуешь, что робиться? Что там? Так, а слухайте, значит, аварийка. Нам надо, чтобы людям убрали вот это, отсосали, чи як це називається, викачали, господи. Да все, выходите. Ви що? У нас 850 домов, у нас два чоловіка. І то виходіть сюди. Тихо. Я не вам говорю, я говорю аварійній службі, щоб вона сюди виходила. Мої навіть чоботи і курточка десь висить. Ні, ну так то, що вона висить, от того запаху нікуди не дівається. Якщо я тут ночую. Так а чого ж тоді в нас так воняє? Тут у нас так нема бо... Тому що воно іспарення йде по всьому підвалу, розумієте? Іспарення йде і піднімається куди пар? Вверх, головною, воняє. Туди не стопує, ужас. Я уявляю, що там їх робиться. А що сказав? Там у них була поломана труба. Трубу я бачу поміняли. Та я знаю. Ну, чого ж ви смердите?
Я сказал, что будут трубы горячие, вода горячая, горячая, отопление трубы идут по подвалу, понимаете? Вона испаряется, пока все не вижу. А что не можно было сразу его, когда его скопали, сразу не можно было там лежать? Не чуете, что не чуете? Мы просто подняли. Ну подняли. Откройте там еще тут, пожалуйста. Нема репеча тут. Есть. Ага. Верите? Честно? Ага. Немає девочки, честно. Серьезно говорю. А у кого он нет? А я все так от первого парадного есть ключи. А у кого от второго? Немає. А если бы там была авария, а як бы вы перекрывали? Да. Переход вище на цей парадный. Як? Ну як, отак. А ви думаєте, як? Отак ми його. Я вам серйозно говорю. Я по сім подъездам. Якщо ви кажете, що там ви зря смієтесь, я по сім подъездам ползу, якщо якась серйозна аварія. Я ночі ползу з першого по сьомий етаж, тому що нету ключей від під'їзду. Я в первом захожу, допустим, есть ключ. А что мы молчим и каждую а смену захожу? Мы ругаемся, мы сбивали замки, меня мы приехали на залите, у нас ключи вообще ни одного нема. Приїхали, його розбудили, він спав вихідний день, щоб взяти у нього ключі і приїхати на заліті. Що ми можемо зробити? Я ісполнитель. Ви теж придумали таке у вихідний день. Це вам треба інженер, брати інженера чи мастера. Ви розумієте, що цей під'їзд треба спасати? Треба спасати. Я согласен, але це не аварійна служба спасати. Так, а ось уже і білі воротнички йдуть. Делаю раз і все. Так. Ви розумієте, що у нас 850 домов, або їх. Понимаете? И вы дали заявку за Вики, а мы приехали, я тут убили время, а людей здесь я действительно заливали. Я могу вот пожар электрический, да или что-то не там, не но я не устраняю. Не, ну так заявка, я же принял заявку. Мы не то, что мы не хотим, но это не наше вообще, мы не можем. Можете почитать, что я ж... Для того, чтобы делать у вас все. Если бы я знал, что запах в подвале, я бы даже не будил его, не брал ключи, не приезжал бы, понимаете? Це я вам серйозно говорю. Так всі говорять. Вот у вас... так, ви розумієте, все понятно. У нас ніяких полномочий нету. Лопнула труба, я можу поставити хомут. Забилась каналізація, я приїхав, почистив. У нас нет виходу понять, що твориться в домі. Вот в ЖЕКе. Мы не можем довериться, ничего жить не можем. А вот... А при, мы при чем? Мы и вообще... вы ни при чем, и мы ни при чем. Вам надо, вам надо идти коллективную жалобу. Давайте будем ходим, пишем. Ну так, давайте а мы, сюда мы, что, мы рабочие, мы обычные рабочие. Да не ваше это, да я не знаю. Хлопцы, скажите, будь ласка, люди сплачивают за житло, за ремонт. Має своечасно бути проведений ремонт. Скажите, от ви чоловіки, жінки звертаються, допоможіть аварійники. А я вам розказую. Я вам розказую, значить, колективну жалобу, не допомагає ЖЕК, ідіть в керуючу компанію, керуюча компанія Подольського району, яка обслуговує. Я вам об'ясню, для того, щоб ви... Як же ви, хлопці? Я розговорюю, чого ти лізеш? Тихо, камера знімає. Ну, ти що? Ну, хай, де... Керуюча компанія по обслуговуванню житлового фонду Подільського району. Раз ЖЕК вам не допомагає, значить, обращайтесь туди. Ну, не в аварійну службу, понимаете? Я ж говорю, якщо б я знав... Ви розумієте, просто... що ця керуюча компанія просто чекає, поки гроші переформатують, щоб на їх законно... ЖЕК... Ну, скажіть, при чому ми? Розумієте? Скажіть, будь ласка. Хлопці, допомагайте, вже хватить. Ви ж бачите, що країну знищують, людей труять. У мене опять заявки, все, ви не все. Пробачте. Все, зрозуміло. Ми ж к вам приїхали, ви попросили. Так що ми тут вам нічого не допомогли. Ми можемо посвідчувати. А тут апарат там викачували некоторе время назад, а ви ще свідчували. Даже еще подняли, хотя бы сфотографировали. Вот посмотрели, что у нас творится на 12-м этаже. Во всем мире выселили. Открывал я. Ну там же жильцы сейчас. Что? Время службы потеряла? И так все время. А у нас такого нету. Что ж вы хотите? Пробачьте. Что мы можем сделать? Там просто включение. А скажіть, будь ласка, а хто вам платить за роботу? Керуюча компанія. Да. Уже керуюча компанія платить. Вона була раніше дирекція. Вона завжди платить. Тепер дивіться. Звернули увагу. Керуюча компанія платить людям.
аварійка допомогти в цій ситуації не може. Так, а що ми можемо зробити? А скажіть, що робить людям? Ні, ну скажіть, знову, ви кажете, звертайтесь в обслуговуючу компанію. Ну, вони ж знають, що така проблема є. Чому вони не включать вам такий напрямок роботи? Скажімо, значить, цей... Попали, трубу поміняли, я так поняв. А толку? Це перед Новим роком, ще розвили. Я знаю, я приїжджав чистий, я приїжджав тут качав. Вічно ми на нашій сміні було, ми качали. Ми робимо сутки. Ну там же відкривали. А що аварійка повинна чистити, да? Якщо забита каналізація, і в нашу вихідний день, в нашу зміну, ми приїжджаємо чистити. Значить, я в присутності оцих високоповажних працівників говорю вам наступне. Єдиний вихід залишився у вас – формувати будинковий комітет і припиняти сплату за житло. Припиняти сплату, подивіться. Значить, якщо ви, тільки вони це можуть заставити, значить, кого влаштовують, так і напишіть об'яву. Оце я зараз дивлюсь на це, якщо ви будете стояти скрещеними руками, мене просто за горло бере, що так ми з похиленими головами. Єдиний тиск залишився. Обслуговуюча компанія чекає, поки ви будете рахунки на їх відправляти. За що платити? Я думала, ще аварійка. Вже 2 місяці нюкаємо, всі платять. Ні, ще ж не отримали квитанції. Значить, як не получили? А за той значить, отут я ще раз кажу, абсолютно правомірно, негайно оцих людей, які ви зараз зібрались, всі в будинковий комітет пробрали, позбирали підписи, збори сьогодні відбулись, об'ява була. І рішенням зборю тут пишете. Значить, за довготривале, не этот самий. Вот це буде все обліку. Що люди прийшли від обслуговуючої компанії, не можуть допомогти. Вони зразу заворушаться. Припиніть оплачувати. Я буду стояти за вас героєм.